Вітаю вас, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події вівторка, 8 січня. В студії Андрій Усов, сурдопереклад Валентини Туніної. На вулицях Херсона працюють 18 машин, які чистять їх від снігу та посипають піско-сольовою сумішю. Про це кореспондентам Суспільного розказав головний інженер комунального підприємства «Міське дорожнє управління» Олександр Золотарьов. Вийшли машини, предварительно розсипали піскосмесь, щоб коли, ну, коли випадає сніг, щоб не скользило. А коли вже почався великий сніг, тоді прийшлося випускати машини, котрі убирають. Убирали і слідом посипали. 6 піскорозкидувателів, які убирають сніг. 2 ПМ-ки чисто для уборки снігу, трактор з резиновим ковшом і погрузчик, який загружає піскосмісь. Піска було заготовлено 2062 тонни. Першочергова посипка – це аварійно-опасні місця. Це підйоми, це мост, це перекрестки. Ну, потім магістральні вулиці по маршрутам транспорту общественного, а потім уже далі посипається другий. Таврійські новини у прямому ефірі. Далі випуску ви побачите. Сніг, дощ, мокрий сніг і знову дощ. Скільки триватимуть опади на Херсонщині? У військовій частині 3056 Національної гвардії України, що дислокується у Херсоні, щедрий вечір та Різдво святкували за спеціальним меню, що було на столах військовослужбовців. У Херсоні за ніч випав 9-сантиметровий шар снігу, у Генічеську – 21 сантиметр, у Каховці – 4. Скільки триватимуть опади, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Сніг, дощ, мокрий сніг і знову дощ. Такі опади, говорить начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк, випадуть в області у найближчі 4 дні. Починаючи десь з 14 години 9 січня, ми очікуємо різке підвищення температури повітря, тому що на нашу територію буде надходити тепле повітря з африканського континенту. І вже в ніч з 9 на 10 і 10 числа ми очікуємо десь температуру близько нуля, плюс 2 градуси. Але разом з цією температурою на нашу територію зайде, скажімо так, наступний південний циклон, який принесе нам опади спочатку в вигляді мокрого снігу, потім в вигляді звичайного дощу доволі сильного. І десь до кінця 11 січня ці опади будуть на нашій території спостерігатись. І звертаю увагу мешканців області, що в ніч з 11 на 12 січня ми очікуємо знову зниження температури, доволі значне зниження, десь до мінус 10 градусів вночі. І ця температура, скажімо так, зниження температури буде відразу після закінчення опадів. Тобто, можливо, якась кількість опадів все ж таки ще й замерзне на землі. З 12 по 15 січня температура коливатиметься від 0 до мінус 5 без опадів, говорить Юрій Кіріяк. У нас дуже мало періодів, коли в нас є дійсно коли снігові покрови. В цьому році ви ж пам'ятаєте, що практично такого не було. Але ця погода, яку ми зараз постерігаємо, це типова погода для нашої області, тому що коливання температури від плюс 5 до мінус 5 для нас це, скажімо так, типова стандартна наша погода. Зараз гострі кінчики зробили. Відштовхуюся, і в мене спина вирівнюється, стегна підтягуються, рівний шах та дихання робиться. Лише там послизнулася, там слизько дуже. Навіть палки не врятували. Вчора врятували, а сьогодні – ні. Сьогодні погода чудова, а вчора під ялинкою танцювали з дітьми і на саншатах півміста покатали. Класно, чудово все, мені подобається. Боженька знає, що треба було посипатись снігом. Погода дуже чудова. Мені дуже подобається. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон.
У військовій частині 3056 Національної гвардії України, що дислокується у Херсоні, на щедрий вечір та Різдво підготували спеціальне святкове меню. Що було на столах військовослужбовців, знають наші кореспонденти. У святвечір у військовій частині 3056 Національної гвардії України меню складається із 12 традиційних страв, головною з яких є, звісно, уча. Харчування особового складу у нас здійснюється відповідно до норм, визначених постановою Кабінету міністрів. В цілому командування частини та Національної гвардії України дуже піклуються про те, щоб харчування особового складу було дуже смачним. Зараз, на відміну від минулих років, дуже асортимент продуктів став набагато ширше. Багато різних найменувань продуктів у нас додалось. Також, окрім цього, кожен солдат має право вибору, тобто харчування у нас здійснюється за двома меню. Тобто кожен солдат підходить, у нас є лінія самообслуговування, кожен солдат, підходячи, вибирає собі страву на вибір. Кухар частини Ігор Рогов каже, що котю готував перше, окрім рису, поклав туди інші продукти. Додавали мак, додавали горіхи та ізюм, мед. Їдальня нас постійно пригощає, балує, щоб ми почувалися як вдома. Жодних обмежень, завжди є вибір. Всі солдати завжди задоволені. Від дому далеко, але почуття ті самі. Дуже відчувається цей різк, ну, коли свято і дають страви традиційні, українські. Це допомагає відчути святковий настрій. Хтось, ну, згадати дім, можливо, якісь родинні такі відчуття. Ну, навіює теплі спогади. Кожен праздник щось є. На кожне свято щось є. Куття, на Великдень, звичайно, паски, варені яйця різнокольорові. У вихідні фрукти дають. Тобто проблем з харчуванням жодних. Все чудово. Ніяких столових. Все замечательно. Вітаю всіх із Різдвом Христовим. Христос народився. Славімо Його. Ці слова, вони через всі віки йдуть до нас. Вже 2000 років. Святий вечір – це для всіх нас час, коли ми відчуваємо один одного. Відчуваємо одну велику родину. І вони один одного будуть відчувати як одну родину, і всіх нас, українців. І це є найперше і найголовніше, і актуально не лише для військовослужбовців і для Національної гвардії, а й для кожного українця. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Оксана Стремнова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Фінал міського фестивалю дитячої творчості «Острів Різдва» відбувся у Херсоні. З переможцями спілкувалася Світлана Піцан. Вона готує матеріал до ефіру. Сюжет ви зможете побачити о 19-й, а зараз про нього коротко. Міського дитячого фестивалю «Острів Різдва». 2000 учасників змагались в цьому творчому конкурсі. До фіналу дійшли 530 дітей. Це і окремі виконавці, і творчі колективи. Добрий вечір, добрий вечір. Сімейне свято – це коли ми з сім'єю моєю сідаємо за стіл та їмо кутю або п'ємо розвар. Це дуже гарне свято, воно мені дуже подобається. Для мене це свято, коли народився Христос, тобто це початок нашої ери, це початок нашого, це початок нового життя, це початок нашої історії. Міський фестиваль дитячої творчості «Острів Різдва» був започаткований 12 років тому протоієреєм Іоанном Гордієнком та Херсонською єпархією Української православної церкви за підтримки управління культури та освіти міста.
У нас на Херсонщині також є талановиті діти і є бажання народжувати свої традиції і робити гарні, красиві справи. І от вже 12-й рік поспіль ми робимо це свято. І на даний момент більше 100 колективів виступало на відбіркових турах цього фестивалю. І 14 січня в драмтеатрі імені Кулюша буде проходити великий гала-концерт. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал у Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 19:00. До побачення.